Доброго дня, 22 жовтня. Продовжую знімати відео про пізньостиглі сорти. Це сорти, які вже такі, які до листопада. От вони висять, насипаються. І бажано б, що в листопаді збирати, тоді окрас кращий, але там трошки погода погіршиться. Тому я вирішив десь такий час збирати їх. Зараз до вашої уваги такий сорт, як Бреборн Хілвел. Це один з тих сортів, на які я покладаю дуже великі сподівання. Мені подобаються сорти, які довго лежать, от прямо до літа. Літ, травень, червень. От, і не втрачаючи своїх властивостей. От Бреборн, я підозрюю, що такий сорт. В тому році сигналки були, тому лежали до травня і практично без проблем. І смак був чудовий. Єдине, що окрас не набрали. Тобто це не той окрас, який є в інтернеті, коли ми бачимо, що червоні яблука. Тут у мене мало того, що я на сіянці щепив їх, тут у мене кілька щеп. Так ще вони в тіні в мене. Там одна трошки далі буде, там трошки взагалі окрасу немає. І тут більш-менш так на сонці, то бачимо трошки вони мають кращий окрас. От я бачу, характерна їхній такий продовгуватий вигляд. От. І що от зразу, коли береш їх, що перша думка про них – це наче якийсь камінь піднімаєш із підлоги. Взагалі тверді такі. Я навіть не знаю. От фуджі яблука тверді, а от Бреборн – це взагалі ще твердіші. От Каріот 7 я вже знімав відео, там теж дуже тверді. А мені здається, що важко знайти яблука твердіше за Бреборн. От бачимо такі яблука. Дуже велику ставку на них роблю, на цей сорт. Тут в мене одна щепа є і ще кілька посаду. От тут бачу, вона саме краще так окрасилася. Бажано цей сорт, щоб знімати десь в середині листопада. От якби такі ідеальні умови були, щоб я б ще потримав би їх. Можливо, кілька я краще обірву, а як завжди, що потім решту буду обривати трошки пізніше. От є така ребристість у них, окрас такий. Якщо там в південних регіонах на карликовому підчепі, то може вони будуть такі червоні. Смак чудовий, мені дуже подобається. Я відео знімав, але тут сигналки були. Так, це трошки другі. Дуже подобається смак. Звичайно, аби окрас трішки кращий був, то взагалі було б шикарно. Десяток зніму, зараз зважимо. Там далі на сінці, то взагалі вони більш крупніші. Але там трошки окрас не той. Бачимо, тільки в тіні, то вони вже мають такий блідненький окрас. Так, ще зважимо. Дуже цікавий сорт. От хто хоче такі смачні яблука, от хрумкі, солодкі, сочні. І щоб гарно, чудово зберігалися. До речі, теж от я в прайсі обов'язково відмічу, що немає під кожної плямистості. Взагалі немає. Взагалі немає. На жодному яблуку навіть і натяку немає. От. В моїх ґрунтах, де дуже плодородні землі, чорноземи, там калію багато, багато фосфору, я перегноєм, і компостом підживлюю, і попілу багато в мене. І вони витісняють кальцій. Тому кальцію мало, і приходиться по дереву, по листу підживлювати. І багато сортів, що є під кожна.
І як не обробляй той Honey Crisp, то теж от мої зимові теж яблука хороші, але от підкожна, ну, не дає їм нормально, щоб влежитися і показати свої властивості. З блеборну такого немає. Ще один такий плюс, я замітив, що, ну, листя, от я бачу, можливо, по листям маленька парша є. Борошнисту я не замітив. Можливо, парша трошки є. Якщо це кальцієм не підпалив, то, можливо, це є борошниста. Але самі яблука чисті. Взагалі, от другий рік замічаю, що яблука, ну, взагалі, і натяку немає, там, на підкожну, там, чи на паршу, ще на які болячки. Сорт, ну, скажімо так, високоімунний, як і Фуджі. Тобто сказати, що повністю імунний, не можна, от високоімунний, думаю, можна сказати. Ну, давайте ще зважимо, подивимося. 270. От цикова форма їхня така продовгувата, незвична. Так, 256. Ну, розмір мені, от саме такий розмір мені подобається. 276. Тобто на яблуко взяв і з'їв. Так, 270. Ну так, 250-270 при нормуванні цей сорт має. Так, що побачимо, продегустуємо, то я думаю, там з дегустацією все буде гаразд. Поки що, навіть в таких от умовах, що от на Київщині при такому році не було приємного, сорт показав себе просто чудово, от на п'ятірку. Не осипається, чудово лежить. Ніяких проблем там з болячками взагалі немає. Ще побачимо взимку при дегустації, який смак цей рік даного сорту. Так, ну, ще таке маленьке доповнення до своїх відео. І хоч дощу не було вже другий день, але туман був і роса велика. Яблука ще мокрі. Але виходу немає, приходиться збирати ще мокруваті яблука зранку. Але я не переживаю, хоч це не рекомендується по одній причині. Лежкість буде чудова до весни, гнилі практично не буде, так як я ще за місяць до цього свої яблука обробив таким препаратом, як свіч. Це свіч знищує бактерії гнилі. І яблука чудово лежить, тому можна збирати. Якщо не обробили, то бажано таку погоду не збирати, а десь на третій-четвертий день, коли вже яблука висохли і повністю сухі, і нормально будуть таким чином лежати, ніяких проблем не буде. Ну що, ось бачу маленьке яблучко, блеборна впало. Давайте ще його попробуємо. Ну, таке маленьке, не окрашене, наче повинно бути кисле і пізньо стиглий сорт. Але насправді яблука солодке. Є такий чудовий присмак. І, скажімо так, сахар зараз 60 на 40. Взимку взагалі буде там практично десертне яблуко. Це доповнення до сорту Blackburn Hiller.